передвиборчий блок. Опозиційний блок вніс пакет законопроєктів на підтримку та захист українських родин. За словами народного депутата Нестора Шуфрича, документ передбачає зростання виплат по догляду за дитиною, запровадження мораторію на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги та соціальні харчі. Об'єднана опозиція також вимагає справедливого перерахунку пенсій. Але не вірить, що цей уряд на такі кроки піде, тому вимагає відставки Кабміну. Ми пропонуємо немедленно зібратися, провести внеочередное заседание. Мы требуем отставки правительства. Понимаем при этом, что через два месяца оно и так должно будет уйти в отставку в связи с избранием нового парламента. Но я абсолютно уверен, два месяца мы не переживем с этой властью.